Доброго холодного вечора, джентльмени. Я доктор Шульц. Який ще доктор? Дантист. Серед вашого товару, як мені відомо, є екземпляр, який я хочу придбати. Як тебе звати? Джанго. Тоді ти той, хто мені потрібен. Е, не продається! Я прикро вражений. Благаю, ні! Я б на твоєму місці вдягнувся тепліше. Новий фільм Квентіна Тарантіно. Ти вбиваєш людей. І тобі за це платять? Паскудніша людина, більша винагорода. Я розшукую братів Брітлів. Я їх добре пам'ятаю. Продали мою дружину. Не знаю кому. Допоможи мені з цим. Здобудеш свободу і зможеш врятувати свою дружину. Куди ми їдемо? Наступного року. Яблучко. Давайте, приєднуйтесь. У нас тут бійка, усім буде весело. Коко, підсолоди життя. І ти справді вільний? Так. То ти сам схотів це одягти? Що ти за дантист? Торкнеться зброї, здохнеш. Джеймі Фокс, Крістоф Вальц, Леонардо Ді Капріо, Кері Вашингтон і Семюел Л. Джексон. А гарно ти здихаєш, хлопче. Джентльмени, тоді я просто зацікавився. А тепер я уважно слухаю. Джанго Вільний. Твоє ім'я. Джанго. На де починається? Кайдани спадуть. Скоро.